Ну, а ты можешь микро набрать? Потому что она уже занята. Прийнялися. Олександр нам покинув ідею стосовно цієї могили. Що сюди приходять, але не так часто, може, як треба. Тому ми своїм колективом, нашою командою вирішили, що ми сюди будемо приходити по можливості щось зробити. Ну, от Барвіна посадити, не дуже він... Тут в тіні вона через це не росте. Не дуже він ще прикрив, але хотілося, щоб вона була якась зелена. Може, ми ще тут якісь квіти посадимо по габариту. Ну і сьогодні такий день, коли треба згадати. Особливо це дуже боляче, коли мирне населення. Бо у нас і зараз ми знаємо, що мирне населення страждає, мабуть, найбільше, не захищене найбільше від того, що відбувається. Так і тоді. Більше 2000 людей загинуло у цьому лісі, в Полтаві. 2000 це немає. І просто була біля Любліна у концтаборі, Майданик називається. Nice. Просто розкажу історію. І коли я прийшла туди, ну я сама туди пішла, ну, звичайно, мене це все вразило. Вразила ця масштабність і навіть ворони там сидять і зараз. Але коли найбільше мене вразив не пам'ятник, не ці бараки, які там є, не колюче. Колюча проволока, дріт. Найбільше мене вразило, коли я підійшла, і там одна дівчинка розповідала ще двом дівчаткам польською мовою про те, що там відбувалося. Там такі вали, просто заросші травою, чуть-чуть так збоку. З'ясувалося, що в один день розстріляли 18 тисяч євреїв. А поруч же ж крематорій, туди я теж заходила, ці всі носілки, печі, все це видно. Але їх розстріляли і всіх заживо скидали, такі утворилися рови. А в околицях Любліна за один день розстріляли 48 тисяч. Тому така була акція по знищенню єврейського населення там, в Польщі. Тут я не знаю досконало, може хтось знає. Та я так теж не до. Найчастіших подробностей, не в загальному, хочу сказати. Значить, цю могилу знайшли місцеві жителі. І така могила тут, вона не одна, але це одне з найбільших поховань, яке було знайдено в цьому лісі. Інші поховання на території лісу також є, але просто належним чином, так як оця могила, вони не зроблені. Тут покоїться більше 2000 мирних жителів, ну хто сюди попав? Сюди попали військові полонені, які були тут на території Полтавщини, попали хворі психіатричної лікарні, єврейське населення, значить, інші, хто попав під гніт нацистів, вони були проведені сюди в ліс і розстріляні. Одне з найбільших поховань, його трошечки приакуратили, і Київська районна рада вже традиційно багато років на 9 травня на День міста приходить на це місце і покладаємо квіти. Дуже добре, що наші колеги цю ініціативу зараз підтримали. І сьогодні ми таким загалом зібралися в цей день для того, щоб згадати тих, хто був розстріляний більше 70 років вже на цьому місці. Це всі люди, які без зброї в руках, просто мирні люди, загинули хворі, військовополонені. Це дійсно такий акт ненависті, мабуть, до людей все-таки. Це ми, Ваня, тобі розказуємо в основному, тому що ще хотіла завершити, що там ці 18 тисяч не поховали, а просто запалили. І уявляєте, що це для мирного населення по околицях, тобто який це був жах. А це роблять кілька людей, кілька якихось великих політиків, в силу там якихось обставин, приводять до того, що в кінці тисячі людей гинуть. Ну, звичайно, хотілося, щоб все двічі завершилось, і нас не було більше. Двічі ми тут молебінь проводили, да, православна церква, священники, ми організовували, приходили. Це було 70-річчя визволення Полтави і 70-річчя перемоги. Оці дві такі знаменні дати ми проводили тут молебінь. Я думаю, що вона були ці дві молебінь, вони перші були. Будемо сподіватися, що не останні.
я думаю, що таку традицію треба продовжувати. Ну що, давайте покладемо квіти. Особенно, я думаю, в житті.